Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ви дивитесь програму «Чим живе область» і вас в студії вітає Віолетта Рутюнян. Сьогодні у нас в гостях Світлана Попович, начальник відділу освіти Березнегуватської районної держадміністрації, та Вікторія Самойлова, головний лікар Березнегуватської центральної районної лікарні. Вітаю вас. Отже, пані Світлано, перше питання до вас. Які досягнення ви маєте у своїй галузі за останні роки? Взагалі, я хотіла привітати сьогодні. Я дуже рада бути у вас в студії і представляти наш район, наші досягнення, передусім це досягнення освіти. І хотілося б, мабуть, передусім сказати про досягнення, які ми здобули протягом 2016 року стосовно поповнення матеріально-технічної бази нашого району, наших навчальних закладів. Стосується, в першу чергу, це проблемних питань, які ми вирішували протягом останніх декілька років. Проблемними питаннями, мабуть, було в першу чергу наші покрівлі, що стосується Любомирівської загальноосвітньої школи, яка була декілька років в аварійному стані, дах протікав. В 2016 році ми повністю перекрили майку покрівлю даного навчального закладу, замінили частину системи опалення, що також не мало важливого в енергозбереженні. Також провели велику кількість ремонтних робіт, це таку роботу провели стосовно ремонту покрівлі Висунської загальноосвітньої школи, Калузької загальноосвітньої школи. Також провели косметичний ремонт приміщення спортивної зали Висунської загальноосвітньої школи. Хотілося б відмітити, що ми також провели частину, відремонтували опалення Новосевастопольської загальноосвітньої школи. Зробили прекрасну бібліотеку на базі Березнегладської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів, яка в майбутньому ми плануємо, що вона буде опорним навчальним закладом. Хотілося б відзначити її фасад, який ми зробили на протязі 2016 року у Березнегладській загальноосвітній школі 1-2 ступені номер 1. Досить важким питанням, але важливим є ремонт приміщення колишнього будинку культури «Стовідродження». Ми почали поетапно відроджувати це приміщення, прекрасне приміщення. І в 2016 році було здійснено ремонтні роботи, капітальний ремонт на суму 195 тисяч. Це тільки початок, ми будемо працювати в цьому напрямку. Також не менш важливо було за сприяння народного депутата нашого, в нашому окрузі, нам була надана субвенція з державного бюджету на заміну вікон. Заміна вікон пройшла в 17 навчальних закладах, було поставлено 173 склопакета на загальну суму більше, ніж 1 мільйон 170 тисяч гривень. Це не дуже важливо, особливо у заходах по енергозбереженні. Ми також продовжуємо роботу в цьому напрямку. Надіємося на підтримку, таку ж, як ми отримали в минулому році. На даний момент важливим питанням є ще воздухопостачання. Зараз знову ж таки ми отримали державну субвенцію на заміну водонапірної башти Березнегладської загальноосвітньої школи. Ми на протязі, мабуть, до кінця теплого періоду замінимо цю водонапірну башту, і ми маємо змогу забезпечити ті навчальні заклади якісною питною водою, що не менш важливо від інших проблемних питань на даний момент. А скільки у вас взагалі шкіл у районі? В районі у нас функціонує 21 загальноосвітня школа. Першого, третього ступенів у нас менша кількість, але хотілося б наголосити, що крім в нас ще є, крім шкіл, дошкільні навчальні заклади, їх 23. Ми також їм приділяємо увагу, тому що освіта є системним підходом до формування особистості. Також там на базі дошкільних навчальних закладів у нас також поповнюється матеріальна технічна база, оновлюється приміщення, але в більшій мірі вже не за кошти державного бюджету чи менше з районного бюджету, а більше за кошти сільських рад. На даний момент дякуємо всім сільським радам нашим, сільським головам, виконкомам, які проводять роботу в даному напрямку. Тобто
Тобто все ж таки бюджету державного не вистачає і доводиться звертатися до громад. Так, хочеться наголосити, що із 2016 року державна субвенція направлена тільки на оплату праці педагогів. Всі інші видатки, в тому числі на енергоносії, що досить важливо, на даний момент здійснюються за кошти районного бюджету. Скрутно, але ми стараємося, працюємо в даному напрямку. Надіємося, що і надходження в районний бюджет будуть більші, ну і в зв'язку з тим, і, мабуть, і витрати на наші щоденні потреби також збільшаться. А яке співвідношення учнів і кількості шкіл? Чи є необхідність закривати школи? Знаєте, хотілося б наголосити, що у нас була тенденція до зменшення кількості учнів. На даний момент є значна тенденція до збільшення, але вона незначна. Хотілося б наголосити, що 21 заклад на даний у 2016-17 навчальному році у нас навчалося 1958 учнів. За умови потужності більше ніж 2,7 більше. Тобто ми маємо змогу взагалі навчати більше 5000 дітей. На даний момент 1958. На жаль. Така сама ситуація з дошкільними навчальними закладами. Ми надіємося все-таки, що збільшиться кількість населення, збільшиться кількість нашого учнівського контингенту. Але на даний момент це проблема, велика проблема. Ну, в зв'язку із державною політикою і з тими показниками, які ми маємо, ми все-таки повинні оптимізацію мережі проводити. Ми в 2016 році виносили двічі на розгляд сесії районної ради питання оптимізації одного з навчальних закладів. Ну, мабуть, в зв'язку із дещо популістичними нахилами певних політичних сил, самих керівників навчальних закладів, інколи і громади, реорганізація не проведена. Для вашого розуміння цього питання я скажу, що в даному закладі, який має потужність більше 145 учнів навчальних, навчальну потужність, на даний момент у закладі навчається 12 осіб, 12 учнів, і 5 вчителів. Ну, деякі вчителі викладають до 10 предметів в одному навчальному закладі. Про яку якість знань ми можемо говорити. І взагалі, я бачу, що тенденції, знову ж таки, в цьому населеному пункті не буде до збільшення. Так, частина шкіл справді у нас, можна сказати, вимирає. І це не в залежності від того, дуже часто в нас йдуть лозунги такого характеру. Немає школи, нема села. Але навпаки, нема села, коли і потім уже як наслідок немає школи. Немає населення, немає учнів, немає дітей взагалі. Тобто, якщо вас правильно зрозуміла, як і дорослі шукають робочі місця у інших районах, у сусідніх районах, так само і дітей забирають. Так, батьки забирають дітей з собою. Передусім, першою умовою життя села – це повинно бути робоче місце. Забезпеченість населення. Це, на мою думку, я думаю, що багато хто підтримує це. І більш детальніше ви замовили про оптимізацію. Чи впроваджуєте ви модернізацію, оптимізацію навчальних закладів? Як я вже говорила те, що виносили на розгляд сесії двічі. Дві школи планували реорганізувати, так як в даних школах немає 25 осіб, немає контингенту, немає взагалі соціуму, в якому сформувалася особистість, немає змагальності між учнями, немає того рівня якості знань, які хотілося б забезпечити кожній дитині. Ці зміни не сприйняли, не підтримали. І така ж сама ситуація щодо роботи по створенню опорних закладів. Кожен заклад противиться, кожна громада не хоче. Доноситься інколи неправдива ситуація, неправдива інформація населенню, що школи закриваються, школи не будуть існувати. Але це не так. Все робиться із метою єдиного освітнього середовища, єдиної освітньої галузі, яка працювала на благо дитини в першу чергу і виховувала гідного громадянина суспільства. Ну, на даний момент в районі це
ми впроваджуємо, підтримуємо, але, як я говорила, деякі політичні партії, деякі громади зовсім не сприймають дану ситуацію і не підтримують. Тобто це негативно впливає на освіту? Негативно. Для порівняння, як я говорила, що плануємо створити на даний момент в першу чергу опорним закладом визнати Березнанську загальноосвітню школу 1-3 ступеня. Менше 8 тисяч коштів витрачається на одного учня. Для порівняння, Озерівська загальноосвітня школа – майже 40 тисяч на одного учня. Ми витрачаємо буквально тільки на оплату праці педагогів, освітньої субвенції та енергоносії. Всі інші – поповнення матеріально-технічної бази, розвиток навчального закладу – ми просто не можемо здійснювати за рахунок того, що все-таки дуже багато витрачається на одного учня в таких малокомплектних, неукомплектованих школах. І щодо стандартів нової української школи, що це взагалі за процес і як він впроваджується у Березнегуватському районі? Нова українська школа тільки починає крокувати Україною, але це передусім, мабуть, знову ж таки, єдине освітнє середовище, все спрямовано на учня, на його інтереси, на його особистість, на ті навички, вміння, які знадобляться в житті. І все ж таки ці тенденції досить таки добре, мабуть, будуть сприйняті самими школярами, тому що їх ставлять на перше місце. Їм допомагають, а їм як партнеру доносять інформацію, немає цього керівництва, немає такого зверхнього ставлення, я це гарантую. Але на даний момент багато педагогів ще не стикалися із програмою нової української школи. На серпневих конференціях ми обов'язково обговоримо ці питання, донесемо і при наявності ми будемо знову ж таки задіювати в базі Інституту післядипломної педагогічної освіти на курсах, щоб вчителі більш широко освоювали цей простір і працювали в даному напрямку. Які основні характеристики, що відрізняють нову українську школу від нашої, яку ми зараз маємо? Ну, знову ж таки, дитиноцентризм завжди був, але учень-партнер – це нове те, що в нас буде. Знову ж таки, ми повинні не нашпиговувати знаннями учнів, а пристосовувати його до навколишнього середовища, вміти застосувати ті вміння і навички, які здобули вони в школі, на практиці, в житті, в природі, в суспільстві, в повсякденному житті. Це, я думаю, в першу чергу буде розвивати такі якості, як лідерство, комунікабельність, вміння аналізувати ситуацію і взагалі просто вектор, наприклад, державної символіки, державного національно-патріотичного виховання, ми справді зможемо виховати справжнього патріота нашої України, нашого краю, нашого Березневацького краю. І це дуже важливо для розвитку нашої України взагалі, як так, держави. Так, згодна з вами абсолютно. Світлана Станіславовна, скажіть, будь ласка, скільки ви вже на посаді є? Я досить недовго працюю. Я прийшла в відділ освіти в кінці 2015 року і тільки в 2017 році була призначена на посаду начальника відділу освіти. Ці проблеми, які зараз я знаю всередини, тому що працювала в навчальних закладах, знаю, як до навчання ставиться учні, вчителі, взагалі контингент наших навчальних закладів. І хотілося б, мабуть, в першу чергу сказати, що ці проблеми виникли не на протязі одного дня, і, мабуть, вирішуватися будуть також не на протязі одного дня. Ми прикладемо максимум зусиль для вирішення цих питань. За цей короткий термін ви вже багато зробили. Які у вас плани на майбутнє? Так, коротенько. Коротенько. Ми продовжуємо зміцнювати матеріально-технічну базу. З нетерпінням чекаємо нового закону про освіту, якого ми дуже надіялися, яким повинні були прийняти до канікул в Верховній Раді, але не склалося. Чекаємо вересня місяця, будемо дивитися на результати. Багато протиріч, знову ж таки, стосовно нового закону про освіту, і позитивних, і негативних відгуків. Але, в першу чергу, треба пройти цей шлях для того, щоб оцінити результати.
Працюємо в тому ж самому напрямку, тільки на позитиві, тільки на нових якихось звершеннях. І в першу чергу для учня, тільки для учня. Дякую. Освіта і медицина – це дві галузі, які потребують особливої уваги. І я нагадаю, що сьогодні у нас в гостях Вікторія Самолова, головний лікар Березноговацької центральної районної лікарні. Пані Вікторія, скажіть, будь ласка, яка ситуація у галузі медицини і окремо у вашій лікарні у районі Березноговацького? Я дякую також вам за запрошення. Це вперше ми маємо можливість говорити на студії про те, щоб вся область нас чула. Напевно, це вперше тільки регіони почують регіони, почують село. Тому що в нас є свої нагальні проблеми, проблеми, які інколи не вирішувалися роками. Минулого року також і влада, і громада повернулися лицем, я не побоюся цього сказати, і значно покращили матеріально-технічну базу Березноговацької центральної районної лікарні. Протягом багатьох років ми працювали і над матеріальним технічним оснащенням, це і енергозберігаючі технології. Ми перші фактично в районі запустили модульну газову котельню, але вже два роки, як ми на альтернативному джерелі опалення, на пілетах, хоча це вкрай складно, такі населені пункти, як Березноговате, ми знаходимося географічно дуже далеко від самого обласного центру, це майже 100 кілометрів. І фактично у нас один єдиний шлях сполучення з Миколаєвом. Це накладає відбиток на те, що доступність, якість перший повинні бути в самій галузі. Цього можна досягти тільки двома складовими. Це кадровим потенціалом, а також матеріально-технічним оснащенням. Тоді як з кадрами в нас 30 лікарів, 20 тисяч населення, 21 тисячу населення ми обслуговуємо, 3 тисячі дітей з них, 30 лікарів, фактично всі спеціальності в нас присутні, в нас є. Великого кадрового дефіциту, такий, як є в інших закладах, ми поки що не бачимо. В нас політика декілька років працює, програма «Медичні кадри». Влада дослухається до наших пропозицій. Ми забезпечили житлом лікарів. У нас дуже багато лікарів є з інших областей, деяких регіонів Миколаївської області. На сьогодні в нас приходять наші випускники, і вже з 1 серпня починають працювати в нас лікарі-інтерни, це терапевт і це невролог. Фактично в нас і відпрацьовували по 3 роки лікарі, але сімейні обставини складалися так, що деякі з них виїжджали. Це нормальна практика. Нормальна міграція нашого населення. Але фактично ми зараз по матеріально-технічній базі хочу сказати наступне. Ми стаціонар вже давно зробили повністю, вікна заміну, двері, повністю зробили операційний блок. Ми можемо ним хизуватися, хоча це не те місце, яке для загального нагляду. Так. Але минулого року ми декілька років зверталися за таким необхідним обладнанням, як гастрофіброскоп. Це діагностика всіх захворювань передпухлинної патології шлунково-кишкового тракту. Це дороговартісне обладнання. Uh-huh. І ми зверталися декілька років і до депутатів, і до громад. Але завдяки децентралізації і маючи кошти, селищна рада дуже нам допомагає. І минулого року, і цього року ми зробили ремонт в відділенні реанімації. Депутати і обласного рівня, і народні депутати, це і фонд Ігоря Бриченка, і Вадатурський, допомагали нам обладнаннями такого, якого ми не бачили роками. Ми завдяки цим коштам, це 400 тисяч гривень, ми купили фіброгастроскоп японський, і наше населення має змогу не їхати в місто Миколаїв, в місто Херсон для проходження цього обстеження. Також за кошти депутатського районного бюджету було закуплено також портативний УЗД-апарат, монітор пацієнта. Зараз ми громадою і наш колектив збираємо кошти на апарат штучної вентиляції легень. Але це, можливо, якісь такі невеликі досягнення, але ми б хотіли бачити більше державну політику саме в медицині. Чому? Тому що зараз ми не бачимо. Я особисто не бачу якоїсь стратегії, якогось конкретного напрацювань, які б могли б забезпечити нас. Це наші проблеми внутрішні. На сьогодні ми один на один із цими проблемами. Так нам допомагає влада. Дуже добре, якщо буде розуміння тут. На сьогодні ми
пересічний наш громадянин Брезноградського району, йому важко виїхати в Миколаїв. Це, по-перше, і шлях. Він уже, наприклад, всі вже про нього знають. Ми не будемо говорити про дороги, всі про них знають. Це основна проблема у будь-якому районі. Проблема, так. Але в нас одна єдина дорога. У нас іншої немає. І в нас навіть через інші райони також немає дороги. Оце для нас дуже важко. Тому ми намагаємося зберегти той потенціал, який в нас є. Тільки завдяки цьому ми зможемо і надавати якісну, і доступну медичну допомогу. Так, ми йдемо шляхом оптимізації, реорганізації і цільового використання тих невеликих бюджетних коштів, які йдуть за рахунок медичної субвенції. Їх також, як і в освіті, вистачає тільки на оплату праці лікарів, медичного персоналу. Хоча в нас 200 медичних працівників, 30 із них тільки лікарі. Тобто є і медичні сестри, і фельдшери, і молодші медичні сестри, і обслуговуючий персонал. Це велика когорта, але, знову ж таки, йде тільки на оплату праці. І на сьогодні диференціювання оплати праці – це також актуальне питання. Коли лікар-інтерн приходить на роботу 2,5 тисячі гривень ставка, це не може бути мотивацією в роботі. По реформі вона однозначно потрібна. Моя особиста думка – це треба робити з інформатизації. З того у нас є переліки, реєстри будь-чого. Земельних ділянок, населення, пунктів і так далі, майна житлового, ну і так далі. А пацієнтів реєстр, він повинен бути. Він повинен бути комп'ютерним. Це набагато і полегшить роботу самому лікарю і пацієнту. Тобто це перші проблеми, які з'явилися у нашій реформі. Проблема, це основна, я вважаю, а також фінансування. Те, що я сказала, дві складові кадри і матеріально-технічне оснащення. Матеріально-технічне оснащення без кадрів – це ніщо. А також кадри без матеріальної, без обладнання – також ніщо. Тому, фактично, нам треба працювати в напрямку підтримки влади і розуміння населення до того, щоб ми намагалися досягти оцих двох складових. І також йти в ногу з часом, адже медицина – це малоінвазивна хірургія. Нам треба йти до цього, до високоспеціалізованої. У нас спеціалізована медицина представлена центральною районною лікарнею. На сьогодні сільське населення має доступність тільки до центральної районної лікарні. Обласні заклади, вони і далеко, і переповнені, і там проблема завжди залишалася і залишається. В наших закладах, фактично, ми і реформу зробили, було рішення про те, що скоротити ліжка. Нас, фактично, це не зовсім правильний шлях, як я вважаю, тому що в нас залишається 66 ліжок, але ж вони залишаються в тих приміщеннях, які вони були, незалежно від того, яка їх кількість. Ми з вами поговорили про нагальні питання, нагальні проблеми. Вирішення, я вважаю, що буде, але за допомогою таких, як ви, людей, які намагаються робити щось, щоб було на краще. Але які вже напрацювання є щодо розвитку медицини в селі позитивні? Що склалося позитивно і в реформі медицини, і у вашій праці окремо? Ну, я вважаю, що це однозначно розуміння громади і влади про те, що медицина на селі необхідна. Вона постійно повинна розвиватися, і є дуже багато спілкуюся з сільськими головами, які мають розуміння, які хочуть купити обладнання, реактиви, наприклад, допомагають фінансами, а це дуже важливо, тому що це єдина складова, фактично, яка на селі зможе допомогти. І певно, що треба буде вирішувати питання також по приміщенням, які залишаються в сільських закладах. Дякую вам, що були сьогодні з нами. У вас чудові плани на розвиток. Я бажаю вам успіхів. Нехай у вас все вдасться і вас почують держава. А я нагадаю, що сьогодні у нас в гостях була в програмі була Світлана Станіславна Попович, начальник відділу освіти Брезноговацької райдержадміністрації, та Вікторія Анатоліївна Самойлова, головний лікар Брезноговацької центральної районної лікарні. Ви дивились, чим живе область. Для вас сьогодні працювала Віолета Руцюнян. Залишайтесь на телеканалі «Миколаїв».